30 генераторів потужністю 4 кВт отримала Олександрія від своїх польських друзів з міста-побратима Ярочин. Олександрійці співпрацюють з населеним пунктом вже майже 20 років. Енергогенеруюче обладнання розподілять між закладами освіти, охорони здоров'я та культури. Організацією логістики займався колишній міський голова Олександрії Степан Цапюк. Сергій Анатолійович Кузьменко, міський голова Олександрії, звернувся до міського голови Ярочина Адама Павліцького з проханням, щоб допомогли з приобретенням електрогенераторів. Адам Павліцький дане питання виніс на сесію міської ради і було прийнято рішення за кошти місцевого бюджету придбати генератори. Генератори були оформлені як гуманітарна допомога міста Ярочин, місту Олександрія, тому на польському кордоні і на нашому українському кордоні ніяких переповнень не було. Під час війни всі українці об'єднуються, всі українці підтримують один одного. Тому і від мене, і від цих олександрійців, і ще раз вдячність і нашим польським друзям, і Степану Кириловичу Цапіку, Олександру Цапіку за також добру роботу, яку вони зробили для нашого міста.